13 квітня відзначають День рок-н-ролу. Дату свята обрали не дарма, хоча історична подія, яка послужила початком нового музичного віяння, відбулася напередодні. 12 квітня 1954 року пройшов запис синглу Біла Хейлі «Rock Around the Clock». Композиція стала знаковою для нового музичного напрямку та дуже швидко набула популярності. А які музичні вподобання мають дніпряни та чи знають про сьогоднішнє свято рок-н-ролу? Дізнаємось просто зараз. Колись шансон слухав, а зараз ще в роздум'ях, не знаю. Українського ж нема шансону. А розкажіть, будь ласка, ось чим саме вам подобається музика в стилі шансон? Ну там же ж вірші, там смисл. Тому і, ну а ще якщо і мелодія гарна, то взагалі ж дуже добре. Люблю, 70-х років. Рідна мати моя, українська. Тобто українські народні, так? Так. Да. А скажіть, будь ласка, а чим саме вони вам подобаються? Душевні. Хард. Хард-рок, так? Так. Да. А чим саме вона вам подобається? Как-то так, тонус піднімає. Чи любите ви слухати музику? Так, да, звісно. Особливо шансон. Чи любите ви слухати музику? Не дуже. Да, ну не знаю. Разное, господи. У нас не так по телевидению, много музыки звучит, если вы заметили. Поэтому радуемся тому, чего показывают. Поэтому... А так вот отдельно я ну, как-то нет возможности слушать. Скажите, пожалуйста, а чи любите вы слушать музыку? Конечно. А яку саме, если не секрет? Скриптонита. Рок в основном. Beatles. Beatles? Beatles. А чим саме вам подобається Beatles? Звучання. Це драйвове звучання досить. Так. Любите ви слухати музику? Рідко. Рідко, так? Да. А якщо не секрет, який стиль вам подобається? Рок. Рок. А чим саме? Ну, драйвом, наверное, заряженістю. Рок. Рок. А чим саме вам рок подобається? Подобається, то й подобається, не знаю. Любите ви слухати музику? Без коментарів. Спішу. Ну, по-перше, сьогодні день рок-н-ролу міжнародний. Це по-перше. Рок подобається енергією, зарядом позитива та емоцій. Ну і, звісно, талантом.